Врятовані і збережені. На позачерговій сесії облради депутати перерозподілили кошти обласного бюджету. Таким чином вдалося виділити гроші для Преславського психоневрологічного інтернату. 1,5 мільйона гривень спрямують на забезпечення протипожежної безпеки приміщень. Зокрема, облаштують пожежну сигналізацію, полагодять внутрішні мережі електропостачання, замінять пластикове покриття стін та стелі. Нагадаємо, наприкінці липня суд заборонив експлуатацію закладу через невідповідність правилам пожежної безпеки. У аналогічній ситуації опинились близько 20 об'єктів комунальної власності, серед яких і обласна наукова бібліотека. Вона, до речі, за рішенням депутатів теж отримає 2 мільйони гривень. Кошти мають витратити для облаштування системи пожежної сигналізації та оповіщення. Только лишь после того, как начальник юридического управления Запорожского областного совета Егор Мороз об этой проблеме начал рассказывать средства массовой информации, опубликовал информацию в Фейсбуке, только после этого Запорожская областная администрация услышала, внесла изменения в проект бюджета, и вчера депутаты за это проголосовали. Это, безусловно, победа, но останавливаться на этом не стоит. Надо проконтролировать, чтобы такие Запорожская областная администрация выплатила эти деньги, чтобы работы эти действительно были осуществлены. И тогда будет в этом вопросе можно будет ставить точку.